Ток-шоу «Код інформації» триває. У нашій студії спецгість Анатолій Курносов, експерт Центру політичних студій «Доктрина» та українсько-польської медіаплатформи. Пане Анатолій, раді вітати вас у нашій студії. Добрий вечір, радий бути в вашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну і говоримо ось про що. Польські фермери продовжують блокувати кордони з Україною до 30 квітня. Досі вони мали дозвіл на протест до 10 березня. На завтра у Варшаві фермерські профспілки оголосили масштабну акцію. На меті вимагати ліквідувати зелену угоду та обмежити імпорт продовольства з України. Про причини блокади і чи є шанс вирішити проблему, розкажемо далі. Блокують кордон. Наша праця – не виконувані папірів. Висипають українське зерно з вагонів. Дорога заблокована. Власне, немає шанс, щоб тут приїхати. І навіть обмежують в'їзд у Польщу пасажирським автобусам та потягам з Києва. Ситуація на польсько-українському кордоні сягнула апогею. Польські фермери незадоволені аграрною політикою Євросоюзу та напливом дешевої сільгоспродукції з України. І вже почали блокувати кордон із Литвою, бо підозрюють сусідів у махінаціях з українським збіжжям. Вимоги незмінні. Це повний вихід із зеленої угоди. Це захист наших кордонів, насамперед з Україною, від товарів, які звідти йдуть, які загрожують нашому сільському господарству. Чи ми не люди, чи ми... Я просто в шоці. 21 століття, таке робити з людьми. Польські урядовці жодних зусиль, щоб знайти вихід із конфлікту, не докладають. А тамтешній прем'єр Туск днями заявив, що його країна може на певний час повністю закрити кордони з Україною та припинити двосторонню торгівлю. На думку Києва, таке рішення означає, що Варшава вже вийшла за межі економіки та моралі. І те, що відбувається на нашому західному кордоні, кордоні з Польщею, не можна сприймати як щось нормальне чи буденне. Тож, насправді, ситуація не в зерні, а скоріше в політиці. Новини з кордоном з Польщею виглядають просто знущально. Безглуздою називає блокаду польсько-українського кордону і український прем'єр Денис Шмигаль. 90% навіть 90+% нашого експорту йде морем або через Дунайські порти. Менше 5% рухається автомобільними шляхами. Прем'єр нагадав, що уряд України запропонував Польщі 5 чітких кроків, щоб вирішити питання блокади. Натомість поляки розпочали кампанію з дискредитації якості українського зерна. Серед найголовніших – наратив про те, що збіжжя з України обвалює польські ринки і завдає збитків аграріям. Також у польських соцмережах розганяють вірусні відео, нібито про гниле зерно з України або так зване отруйне, вирощене не за стандартами ЄС. І побачте, що лежить, що мені прийшло довивати на терміналу. Тим агрохолдингам, які співпрацювали з Україною, протестувальники погрожують помстою та фізичною розправою. А ще польський соціум лякають нібито повним витісненням їхніх товарів з Європи. Тому поляки оголошують бойкот усій продукції з України. У соцмережах публікують фотографії українських товарів і закликають поляків перестати їх купувати та знаходити місцеві аналоги. Тим часом українські журналісти на третій рік повномасштабної російсько-української війни з'ясували, що поки українські вантажівки блокують на кордоні, російське продовольство без обмежень заїжджає в Польщу через Білорусь. Це означає, що Варшава продовжує торгувати з країною-агресоркою. Ба більше, за 2023 рік навіть наростила імпорт насіння, олії та кормів для тварин із РФ. Чесно кажучи, аж підгорає від таких фактів того, що відбувається у Польщі, але мусимо стримуватися і бути не занадто емоційними протягом ефіру, а вже потім піду кричати нецензурщиною у себе в соціальних мережах. Але хотів запитати, а відколи це офіс Євроради переїхав у Київ і приймає тут рішення про зелений договір? Я щось пропустив цей момент. Та ні, це щось якась насправді незрозуміла зовсім річ. А, не в Києві приймається це рішення? Ну, звісно, що ні. А, звісно, що ні. Ну, насправді, так. Перш за все, треба сказати, що протести фермерів, на жаль, зараз охопили всю Європу. Це вже не перший далеко протест. От, більш того, кульмінація цих протестів –
очікуються напередодні виборів до Європарламенту. Ось протестують фермери в багатьох країнах, в Німеччині, у Франції, причому там також є дуже, часом набуває дуже різких форм. Там, наприклад, у Франції там підігнали цю машину, яка розкидає гній, і засипали там один з Макдональдсів з ресторанів. Тобто, отакі, ну, так. Це той, який купує у фермерів власне зерно для того, щоб робити бурі. І Макдональдс попав під роздачу. Власне. Ну, бачите, і на жаль, у частини фермерів це викликає таке певне захоплення, оскільки, знаєте, це сприймається так, як це маленькі фермерські господарства, протистоять великим там агрокомпаніям, агрохолдингам і взагалі світовим корпораціям. Тобто це от на такому рівні, скажімо, понятійному, так би мовити, боротьба людини маленької чи там середнього класу з якимись потужними фірмами. Тобто воно таку певну емпатію викликає. Угу. Ось з іншого боку, бачите, ну це теж вже не перша блокада, перед тим вже була блокада перевізників. Я би так, ну, не казав би категорично, що польський уряд нічого не робить. Пам'ятаєте, тоді перед візитом Дональда Туска в Україну були прийняті кроки, були розблокований кордон від блокади перевізників. Ось. Так. І тоді начебто виглядало так, що все ж таки це питання зрушилося в Києві. Було багато зустрічей, багато домовленостей. Навіть тоді висловлювалася така позиція багатьма там польськими експертами, що ось Польща повинна на себе взяти роль, ну, такого, так би мовити, промоутера, запропонувати шляхи входження України в Євросоюз, запропонувати якісь такі нові, принципово нові речі, такі новації для того, щоб провести Україну шляхом до європейської інтеграції. Крім того, навіть тоді була озвучена домовленість, що ми разом будемо виробляти зброю. Тому числі на території Польщі. На жаль, зараз так виглядає, що на тій зустрічі, яка має відбутися 28 березня, напевно, найбільшим кроком це може бути хоча б якесь врегулювання оцієї ситуації з нинішньою блокадою, якщо воно, звичайно, відбудеться. Так, якщо воно відбудеться в принципі. Пане Анатолію, якщо повернутися до ось цієї загальноєвропейської аграрної істерії, я правильно розумію, якщо говорити простою мовою, європейські фермери, які сидять на невеличких клаптиках землі по кілька гектар, я маю на увазі не тільки поляків, а й аграрів інших країн, вони звикли сидіти на євродотаціях. Тепер Євросоюз, Єврокомісія хоче ці дотації зменшити. Це стосується запровадження ось цього зеленого тарифу, якщо не помиляюся. Зеленого договору. Зелений лад. Угу. І відповідно, ось це головна їхня мета протестів. Вони хочуть далі отримувати пільги, хочуть, як у випадку польських фермерів, залучати представників інших країн, українців, зокрема, для того, щоб ті там їм збирали на цих невеличких фермах сезонних так робітників, і далі собі мати чистий спокій. Ми не поїдемо до вас на полуницю. Поясніть, так. Поясніть, будь ласка, що там відбувається загально? От на вашу думку, чому вони саме протестують? Ну, бачите, тут і так, і частково і так, і частково і ні. Бо справа в тому, що ця ситуація з зеленим ладом, курс на зелений лад, це означає дуже багато обмежень екологічних, кліматичних, обмежень на добрива і так далі, і тому подібне. Справді, бо європейське сільське господарство – це настільки зарегульована сфера різними заборонами, що, напевно, жодної сфери іншої у Європі настільки зарегульованої немає. Тобто там, в принципі, фермер, дотримуючись оцих всіх вимог, він не може їх обійти, і це, відповідно, дуже сильно впливає на собівартість його продукції. Даруйте, я уточню просто. Ви маєте на увазі, що, до прикладу, якщо у фермера стоїть ліміт, наприклад, ну, не знаю, там 100 тисяч літрів молока на місяць, то якщо його корови, наприклад, там, він з них надоїв там, не 100 тисяч літрів молока на місяць, а 105 тисяч, то ось ці 5 тисяч літрів він куди хочеш, там хоч виливай. Правильно? Оце в цьому зарегульованість? В цьому так. І крім того, навіть ті самі пестициди, там вони мають відповідати їх кількість використання не більше, ніж. Ну, дуже багато різних норм. Тобто, ну, відповідно,
Головне, що це просто різко обмежує їхню собівартість. І вони фактично не можуть конкурувати навіть, не кажучи вже про Україну, навіть, наприклад, з американськими виробниками. Бо там ці екологічні норми надзвичайно нижчі, ніж у Європі. Тоді нехай європейський агровиробник усі разом домовляться просто підняти ціну на стільки відсотків, на 20 чи на 30 відсотків, для того, щоб було вигідно продавати свою продукцію. І хай тоді домовляються з урядами країн і з Єврорадою обмежувати ввезення не те, щоб продукції низької якості зі Сполучених Штатів, а продукції, яка не має смаку і запаху зі Сполучених Штатів. Мабуть, так буде правильно сказати. Тут бачите, тут проблема навіть не в цьому. Тут, ну, скажімо, можна, напевно, так, ну, уявімо, що можна так зробити, як ви кажете. Але просто ми зараз маємо глобальний світ і ми маємо глобальні ринки. Найбільша проблема в цьому, що, і про це лише недавно почалося говорити, раніше про це фактично не говориться, і, на жаль, досі такої усталеної думки в протестуючих фермерів немає, що на обниження світових цін вже 2 роки грає Росія. Росія є головним світовим експортером цін. Вона демпінгує. Вона зараз виробляє 24, ну, майже чверть світового експорту – це російський експорт. Він зріс на 8% порівняно з минулим роком. І ціни, вона навмисно, Росія обвалює ціни для того, щоб, власне, привести до тої ситуації, яку ми бачили. Тобто, ну, не може такого бути, що там, скажімо, в Туреччині або в Британії зерно коштує вдвічі менше, а у Європі вдвічі більше. Значить, все одно воно буде перетікати з Туреччини в Європу і так далі. Тобто, різниця в коливанні цих цін, звісно, може бути, але, ну, зовсім невелика. І оце саме проблема в цьому. Але, на жаль, бачите, в цьому протесті виявилося так, що, напевно, шляхом в тому числі вдалої інформаційної операції Кремля, що таке все європейське зло ототожнює саме українське зерно, українська продукція. Це дуже дивно, чесно кажучи. Я досі не розумію, чому так. Якщо ми повернімося на кордон України з Польщею, Денис Шмигаль каже, 90%+ українського експорту йде не через польський кордон, йде іншими шляхами, йде Дунаєм, йде морем. Якщо це дійсно правда, то, можливо, нам треба просто сказати, ну, слухайте, ви блокуєте кордон, тоді ми розвертаємося на 180 градусів, їдемо в інші місця і через інші кордони перевозимо наш експорт. Якщо ви, шановні громадяни Польщі, не хочете купувати українські товари, то давайте ми перетерпимо півроку, знайдемо інші шляхи постачання і будемо збувати свою продукцію в Угорщину, Румунію, країни Балтії. І ви тоді нам своє не продавайте. Чому ми не можемо зробити так? Це ж логічно і начебто просто. Я припускаю, що зрештою до такої ситуації може і дійти. Знаєте, мені вдалося, що оця заява Дональда Туска про те, що ми можемо перекрити кордон на деякий час, але ж пам'ятаєте, що в нас є позитивне сальдо торгівлі з Росією, воно якраз адресувалося не для українців. Мені здається, якраз воно адресувалося якраз на польську аудиторію, саме для поляків. Бо якщо взяти загалом, там різниця в торгівлі, це сальдо позитивне для Польщі на 7 мільярдів євро. 3,5, якщо навіть відкинути там торгівлю, ці постачання озброєння, цих палива і так далі, то все одно 3,5 мільярди євро – це та різниця зовнішньої торгівлі, яку в Польщі має більше, продає нам більше, ніж в нас купує. От я, зокрема, чув сьогодні слова голови польської палати молока. Вона, тобто, знаєте, фермери різні є. Є от фермери, які виробляють зерно, збіжжя, і є фермери, які виробляють молочні продукції. Оце саме той варіант. І вона сказала, що, ну, слухайте, в нас третя частина нашого експорту – це Україна. Тобто ми втрачаємо величезні кошти, вже навіть експорт сирів, йогуртів, вершків і так далі, порівняно з 2000
з січня 2023 року він вже знизився на 50%. Але все одно у нас дуже багато на полицях українських магазинів, супермаркетів, магазинчиків невеличких, які розміщені у кожному житловому комплексі, дуже багато польських кисломолочних і молочних товарів. Сири тверді, сири м'які, молоко, кефіри, йогурти. Дуже багато. І ціна дуже конкурентна. Порівняно з українським виробником, польський товар значно дешевший, але якістю не поступається. Але я тепер собі думаю, якщо вони у Польщі закликають один одного не купувати українські товари, то я в Україні не закликаю вас не купувати польські товари. Але тепер подумаю 35 разів, перш ніж зекономити і купити польське, але знаючи, що відбувається на польсько-українському кордоні, чи купити дорожче, але українське, і може навіть смачніше. Ну, якщо так трапиться, що кордон таки буде на якийсь час заблокований, я би цього дуже, наприклад, не хотів. Але якщо так трапиться, то дійсно ринок не терпить порожнечі. І тоді, ну, уявімо собі, там на 3 місяці чи на півроку польські товари не будуть заходити в Україну. Ну що ж, ну тоді... Тоді у нас будуть товари інший. Так, будуть наші, так, або якісь інші, абсолютно вірно. Зі Словаччини, чому ні? До речі, ну, абсолютно не гіршої якості і теж абсолютно конкурентно. Ну, або цей імпорт буде з якимись іншими шляхами також надходити, але це все буде впливатиме теж на вартість транспортування і так далі, тому подібне. Що ж, будемо рухатися далі ефірними темами і ось про що говоримо. За перші 11 місяців 2023 року, за даними Євростату, Польща експортувала в Україну товарів на понад 11 мільярдів доларів, тоді як Україна в Польщу на значно меншу суму – 4 мільярди 295 мільйонів. Баланс у торгівлі аграрною та харчовою продукцією, за даними Держмитслужби, інший Україна експортує таких товарів на 1 700 000 000 доларів, а імпортує майже чи менше на 900 мільйонів. Водночас експорт основних зернових культур до Польщі припинився ще торік у серпні. Вимоги польських протестувальників часто змінюються, і значна частина з них – європейські або внутрішньопольські. Проте можна назвати одну основну, що безпосередньо пов'язана з нашою державою. Польські фермери вимагають поновити мита на агротовари з України, які Євросоюз скасував у 2022 році, щоб підтримати українську економіку на тлі повномасштабного вторгнення росіян. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль вважає, що основна проблема польських фермерів – в експорті зерна та продовольства з Росії і Білорусі. Блокування кордону з Україною безглузде, оскільки понад 90% експорту йде морем. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, перебуваючи з візитом у Литві, пообіцяв звернутися до польського сейму щодо запровадження санкцій проти російської та білоруської сільгосппродукції. І отут давайте про це докладніше і поговоримо. А чого це так відбувається, що російське і білоруське збіжжя потрапляє до Польщі, а можливо і на інші ринки Європейського Союзу через Польщу на третьому році повномасштабного вторгнення? Ну, насправді це є величезною проблемою, і тут проблема не лише в Польщі. Справа в тому, що досі Євросоюзом, в компетенції якого є накладання санкцій, тих чи інших санкцій на Росію, не прийнято рішення щодо накладення санкцій на російську агропродукцію. Досі їх немає. Тобто є там на паливо і так далі, і на багато інших товарів. На це, на жаль, поки що немає. А це випадково сталося так? Ну, бачите, це, мабуть, скоріше питання до Брюсселя і до Європейської комісії. Не знаю. Я хочу сказати, що це питання вже почалося підніматися, і, скажімо, ну, вже більше як місяць тому, от мої знайомі, мої колеги з польського, наприклад, радіо ВНЕТ, почали цю тему піднімати ще до початку цього блокування фермерського. Тобто, чому власне? Ну, оскільки 19% російський експорт в Європу близько 15%, український близько 9%. Ну, ось так. Ну, ми можемо замістити російський експорт і білоруський експорт? У нас є для цього потужності?
Ну, тут треба, звісно, це вивіряти. Я думаю, що Україна і з Польщею, якби мали спільну позицію і спільну політику в цій сфері, напевно, що так. Напевно, що так. Я не знаю, Дмитро, чи, власне, будуть у нас хоч якісь потужності, тому що ось буквально перед нашим ефіром стало відомо про те, що депутати від партії «Справедливість» хочуть ввести повне ембарго на агропродукцію з України та Росії. Вони подадуть до Сейму проект резолюції, який передбачає ось, власне, повне ембарго сільськогосподарську і харчову продукцію з України та Росії. І вони у цій резолюції у них буде три вимоги. По-перше, це питання, яке визначає бути чи не бути польському сільському господарству, тобто ембарго на продукти харчування, сільськогосподарські продукти, імпортовані з України. Звичайно, ми виступаємо за те, щоб це ембарго також поширювалося на продукти харчування та сільськогосподарську продукцію з Росії та Білорусі. Це зараз я процитувала депутата Маріуша Блащака, якого цитує Польське радіо. Ну, далі друга вимога – це відмова від так званої «зеленої угоди», про що ми вже теж з вами говорили. Ну, а третій пункт резолюції стосується компенсації фермерам, які зазнають збитків, пов'язаних із усім, що пов'язано з реконструкцією Російської імперії Путіним, наслідками війни і так далі, так далі, так далі. Тобто польські фермери страшенно щось недоотримують і страждають так через війну, яку розв'язала Росія. Пане Анатолію, можливо таке повне ембарго, що от просто заблокують кордон нам для ввозу продукції і все? Чи ні? Чи це маніпуляції такі політичні? Перш за все, я ще хочу сказати, що взагалі проблема якби оцих компенсацій, квот, доплат в Європейському Союзі – це така, ну, взагалі характерна для всього Європейського Союзу. Скажімо, близько 50% оцих унійних виплат, воно йде саме на сільське господарство. Тобто це притаманне не лише полякам, а й іншим фермерам також. За це, що ви говорите, теж так, я чув, дуже, скажімо так, звісно, прикра така ініціатива, оскільки, ну, пам'ятаємо, той самий уряд, тепер ця партія в опозиції, уряд права і справедливості, наскільки на початку повномасштабної агресії Росії Польща включилася у допомогу Україні, що я, відверто кажучи, саме такої ініціативи від них, ну, не очікував. Ну, бачите, маємо, на жаль, внутрішньополітичну польську боротьбу. Бо на минулих парламентських виборах цей фактор, скажімо, уряд Дональда Туска дуже активно конкурував з партією «Право і справедливість» за саме цей аграрний електорат. Саме для цього фактично був взятий в коаліцію партія, селянська партія. Тому заступником міністра сільського господарства Міхал Колодзейчак, теж один з лідерів агроунії, теж яка постулює, що вона відстоює саме інтереси фермерів. Ось. А зараз ми маємо наступні вибори. Маємо вибори до місцевого самоврядування. Потім маємо вибори, ну, не ми маємо, Польща має вибори до Європейського Союзу. Ну, так складається враження, що і ми маємо ці вибори. Ну, так. І зараз от фактично получається, так виглядає так, що тепер хоче партія «Справедливість» взяти реванш і також зіграти, повернути собі певну кількість цих голосів. А вибори до місцевого самоврядування – це важливі в Польщі вибори, оскільки ви ж бачите, що якщо навіть місцевий від громади дає дозвіл на перекриття дороги, яка знаходиться біля кордону, ну, це вже говорить про вагомість цього місцевого самоврядування в польських умовах. Так, по суті, якби не було цього дозволу, то всі оці їхні мітинги і блокування були б не санкціоновані, і органи правопорядку, місцева поліція мала б повне право їх арештувати або затримати, наскільки я розумію. Ну так, ну бачите, взагалі це ще якби практика Європейського Союзу. В Європейському Союзі отакі протести, вони є чимось звиклим, чимось звичайним.
І взагалі ну, не в правилах Європейського Союзу вживати якісь жорсткі заходи по припиненню протестів тих чи інших. Поки не почнуть бити вітрини і підпалювати автівки, як це часто відбувається у Франції. Так, і, до речі, можливо, цілком тому, коли польські фермери почали протестувати на кордоні з Україною, в Євросоюзі так само подумали, ну що ж, попротестують собі, мають право і перестануть. Однак зернова криза між Україною та Польщею триває вже майже півроку. Такі дії з боку Варшави часом нагадують односторонню торговельну війну. Оскільки Київ жодних обмежень на польський імпорт не впроваджував і навіть призупинив свій позов до Світової організації торгівлі, хто ж насправді стоїть за фермерськими протестами та чи справді проблеми в українському зерні? Розкажемо далі. Оці кадри, на яких польські протестувальники висипають українське зерно, шокували українців. Такі дії вкотре загострили відносини між Варшавою та Києвом. Будь-яка наруга над зерном і хлібом для народу, який пережив Голодомор, це свідомий публічний прояв ксенофобії та виправдання геноциду проти українців. Допускати і терпіти подібні огидні вчинки просто неможливо. Розпалювані ворожнечі між поляками та українцями називають інтригами Кремля. Саме проросійські активісти, ті самі, що просили Путіна навести лад з Україною та Брюсселем, і є організаторами акту вандалізму. Ба більше, вони навіть глузували з цього, супроводжуючи шокуючі кадри з скандальним дописом. Під Бидгощем зламалися вагони з кукурудзою з України. Помилка в системі автоматичного закриття заслінок. Досить довго Москва створювала так звану проросійську Польщу, щоб використати політичні сили в дестабілізації Європи та просуванні там російських наративів. Насамперед доводить це постать ідейного натхненника та організатора фермерських протестів Рафала Меклера. Він власник логістичної компанії, що доставляє вантажі до Росії і особисто присутній на протестах на кордоні з минулої осені. Війна. Якщо хочемо не допустити до глибшого. Також як представник партії Конфедерація свободи та незалежності Меклер нещадно критикує Євросоюз, а до 2022 року виступав за покращення відносин із Росією. Саме Конфедерація свого часу визнавала Крим російським, а її колишній очільник Януш Корвін-Мікке бував на загарбаному росіянами півострові і зустрічався там із керівником окупаційної адміністрації Сергієм Аксьоновим. Ще одним рупором російської пропаганди в Польщі стала партія «Нова надія» – права ліберально-консервативна євроскептична політична сила. Очолив її Славомір Менцен. Саме він лякає поляків начебто українізацією Польщі та виступає за зменшення підтримки біженців. Конфедерація польської корони, заснована Ґжегошем Брауном, також відома своїми проросійськими поглядами. Політик заявляє, що підтримка України – начебто втягує Польщу у війну з Росією. Його партія також підтримує блокування кордону з Україною, щоб не допустити постачання українського зерна. Ну, отже, маємо політичні ігрища і спекулювання, відверті спекулювання польських політиків різного штибу на українському питанні. Пане Анатолію, напевно, ми не будемо проходитися по кожній з цих особистостей, які були перераховані в нашому сюжеті. Так, загальна тенденція цікава. Так, про них багато говорилося вже. Будуть наростати, на вашу думку, ось ці різкі заяви, звинувачення України? Бо ось, наприклад, один з перших, от пан Меклер, він же ж перевізник, так? І його головна ціль, по суті, не допустити українських перевізників на ринки Європи. Далі будуть різкіше зростати, різкіше лунати ці заяви? І до чого це в результаті може призвести? Ну, бачите, тут ще треба розуміти також різницю в відчутті і в емоції того, що відбувається на кордоні. Бо, скажімо, з польської сторони це розсипання зерна, воно не так задіває душу поляків і струни, як в Україні, бо ми мали Голодомор, Польща його не переживала. І, в принципі, от такого роду дії, вони, в принципі, знову ж таки характерні для Європи. Тобто там, в принципі, це нічого такого надзвичайного в цьому немає.
насправді згадали про Рафала Меклера. Так, він пов'язаний, його фірма була з перевезеннями на Росію, на Білорусь. Я хочу сказати, що, в принципі, переважна більшість фермерів не є налаштована антиукраїнськи. Справа в тому, що важко вимагати від загальної маси фермерів розуміння оцих деталей геополітичної ситуації. Ось тому ми бачимо, що значною мірою цей протест спрямовується саме в таку антиукраїнську сторону. Бо я, наприклад, бачив також там на одному наметі з польськими фермерами, там висів плакат: «Вимагаємо закінчити війну на умовах України». Ну, тобто, знаєте, вони оці гасла українські і антиукраїнські можна зустріти абсолютно поруч. Хоча, на жаль, оцей, звісно, що цей вплив російський, саме такий провокативний вплив через тих людей, які піддатні на російський вплив і російську пропаганду, він присутній. Бо навіть 22 лютого, після оцього плакату, який вивісили на одному з тракторів, що Путін прийде, зроби порядок з Брюсселем, з Україною і з нашою владою, то польське Міністерство закордонних справ навіть видало, речник видало його такий комунікат про те, що, на жаль, певні радикальні сили під впливом Кремля намагаються очолити цей протест. От мені цікаво, що це за вплив Кремля? Це ідеологічний вплив Кремля чи економічний вплив Кремля? Тобто, по суті, чи це дійсно політичні сили в Польщі, які вірять в те, що вони говорять, і за зближення з Російською Федерацією в силу інших причин? Економічних, бо в них є бізнес, як у Меклера, чи ідеологічних, бо їм подобається Російська Федерація, або вони просто не хочуть війни і за мир у всьому світі? Чи це люди куплені? Просто фактично Російська Федерація дісталася до них своїми кривавими грошима, заплатила їм гроші і сказала: ось вам сотні, десятки чи мільйони доларів, чи злотих, євро, юанів, чи будь-якої іншої валюти. Робіть так, як ми вам говоримо. Ну, бачите, я думаю, що і так, бо п'ята колона Кремля, на жаль, є не лише в Польщі, є у багатьох країнах. Тут для того, щоб повністю відповісти на це питання, якраз, до речі, зараз дуже гарний для цього власний період, бо фактично можна сказати, що от цей останній великий мітинг, який був у Варшаві, ну, фактично там розкрилися, напевно, всі основні дієві особи. Тобто Рафал Меклер – це ти, про якого вже знають, напевно, кожен українець. Там до того протесту приєдналося маса людей, які жодного стосунку до фермерів не мають. Це і проросійські блогери, це і проросійські політики. Ну, знову ж таки, не буду називати прізвищ, в тому числі пов'язані з Джегожем Брауном, в тому числі людина, яка працювала на польському відділенні супутника, проросійський телеканал в Реалю там, і так далі. Тобто, ну, фактично, оцей весь цвіт, так би мовити, був там. З іншого боку, можна спостерігати, що дуже активно зараз таке ідеологічне крило теж активізувалося. Це, скажімо, такий діяч, політолог польський Матеуш Піскорський. Він колись ще у 2014 році фактично очолював групу псевдоспостерігачів, які тоді спостерігали за тим фарсом, з тим начебто референдумом про приєднання Криму до Росії. Ось. І зараз він знову такий, після там довгого мовчання, там майже, наприклад, його, напевно, місяць не було видно в його телеграмі, він зараз вибухнув, з'явився, супроводжуючи інформаційно оці протести, звісно, з проросійськими наративами. Так само його там колега, є таке польське видання, націоналістичне «Думка польська», «Мишль польська», Томаш Янковський, так само, він теж один з публіцистів цього видання. І що цікаво, що нещодавно декілька оцих осіб, які брали участь в цих отричах, що в протестах, що в медійному, вони недавно були на зустрічі разом з російським послом Андрієвим в Польщі. Вони покладали там квіти на місце знесеного польською владою пам'ятника
російському генералу Черняховському, який там брав участь в боротьбі проти армії Крайової. Тобто, і нещодавно вони також, ці представники, приїжджали в Польщу, в Москву на з'їзд русофілів. Ну, тобто, фактично, оця картина, скажімо так, активне крило, так і умовно сказати, назвемо його бойове крило, так, яке вчинить провокації, вивішує плакати, розсипає зерно, і, так би мовити, умовно ідеологічне крило. Тобто вони зараз, ну, напевно, це просто пік їхньої активності. До чого це все приведе в контексті мільйонів українців, які знаходяться в Польщі, українських біженців? Я особисто бачила в соціальних мережах вже доволі багато відео, там, де нібито звичайні поляки, жінки, чоловіки кричать на українських біженців, що, мовляв, ти негідник, негідниця, через тебе мої діти не отримують там, наприклад, чогось, що мали би отримувати, їдь назад в Україну. Зрозуміло, що це частина російської пропаганди, вони будуть розхитувати і далі ситуацію. І так само активно дуже розповсюджувати такі якісь відео в соціальних мережах. Чи може це привести до якихось, ну, конкретних зіткнень між українцями і поляками? І що робити? Виїжджати десь далі нашим біженцям, якщо нема куди повернутися в Україну? Виїжджати далі в Європу, повертатися в Україну, залишатися в Польщі? Чи не допустять поляки в уряді такого розвитку подій? Ну, бачите, ну, насправді, коли відбуваються ось такі, загострюються проблеми у міждержавних відносинах, то, звісно, що це відбувається і на громадській думці. Ну, тут не треба цього приховувати. Ми бачимо, що, ну, певне охолодження стосунків є як на рівні держав, так і на рівні суспільств. Я би не сказав, ну, за моїми спостереженнями, я би не бачив, щоб там різко, скажімо, стало негативне відношення до наших українських біженців. Тим більше, що українці в Польщі – це дві категорії. Це одна категорія та, яка поїхала ще до широкомасштабної агресії Росії, і вона десь там понад мільйон, напевно. І зараз, і після 24 лютого ще десь, ну, тоді приїхало більше, зараз лишилося близько мільйона, тобто там разом, напевно, біля 2 мільйонів. Перша категорія – це люди, які давно працевлаштувалися. Друга категорія – це також люди, які там 65%, здається, знайшли вже там працю. Вони вже фактично інтегрувалися на такому рівні. Вони хоч і отримують там певну допомогу. Це на дітей переважно. Це оці 500 чи 800 зараз плюс. А, ну, так вони, в принципі, вже доволі самодостатні. Ну, але ж витрачають вони всі ці гроші в Польщі. Вони їх не пересилають в Україну, як не їдуть витрачати гроші в сусідню Литву, Латвію чи Німеччину. Вони отримують гроші в Польщі і тут же їх залишають. Так, ну, відомі цифри, пам'ятаєте, про те, що скільки там, навіть минулий уряд, до речі, Права і справедливості, він, я вже зараз боюся помилитися в цифрі, здається, 1,5% від ВВП це українці, ну, привнесли в польський бюджет. Ось. Ну, скажімо, я припускаю, що, звісно, що певні провокації можуть бути, але я, ну, не вірю в якесь цькування, скажімо, українців, тим більше, що в Польщі теж потерпає від нестачі робочих рук, і це демографічна проблема. Польща також притаманна, хоч і не стільки. Ну, Європа старіє, це загальна тенденція. Так. І з точки зору польської держави, і вигідно навпаки цих людей затримати в Польщі. Ось, до речі, з приводу того, чому вигідно. Бо мільйони наших співвітчизників, вони працюють, сплачують податки в Польщі і таким чином піднімають економіку. І кожна десята зареєстрована торік у Польщі фізособа-підприємець – це українець. За даними польського Міноохорони здоров'я, майже 4 тисячі лікарів із України отримали ліцензію, щоб працювати за професією. Крім того, 2000 дозволів на роботу отримали медичні сестри та акушерки. Загалом нині у Польщі рекордна кількість офіційно працевлаштованих іноземців. Понад 1,750,000 з них – українці. Такі цифри наводять управління соцстрахування країни. І ось всіх цих людей поляки хочуть вигнати назад з України. Незрозуміло, насправді. Можливо, польському уряду теж не вистачає чіткої, зрозумілої комунікації зі своїми громадянами. Тому що ми тут, в Україні, теж страждаємо на дефіцит
зрозумілої, відкритої, чесної комунікації політичного керівництва з населенням. Можливо, і польському керівництву треба говорити простими, зрозумілими речами і називати все своїми іменами. Казати, ви зараз дограєтеся, і всі українці зберуть свої речі, і ми позбудемося 750 тисяч працівників. Це люди, які працюють в магазинах, на заводах, в лікарнях, які працюють в закладах харчування. Скрізь це люди, які дають вам робочі місця. Вони заберуть себе і заберуть з собою гроші, які вони тут заробляють, тому платять податки і витрачають. І у тому числі дають же ж і в польським фермерам ось ці дотації, крім європейських, ще ж є і ті, які йдуть від уряду польського. Тобто, відповідно, українець, який працює в Польщі, він фактично дотує того ж самого фермера, який стоїть, протестує і не пускає українські фури в Європу. Ну, я б тут знову ж таки ще раз, можливо, повторюся, ну, на мій погляд, немає такого категоричного падіння рівня відношення поляків до українців. Я цього, принаймні, не спостерігаю. Бачите, оцей плакат, також ми згадали про плакати, там був один з таких провокаційних плакатів, де кінець гостювання невдячні такі-то сини. Так-так. Ось, ну це теж, цей плакат походить з того самого середовища проросійського, про яке ми говорили. Це така провокація. В цілому це настрою в польському суспільстві не відображає. І переважна більшість і працедавців польських, вони цінують українських співробітників, які там працюють. І я не чув, щоб якісь серйозні бізнесмени, фірми говорили про те, що ні, ми не зацікавлені. Навпаки, вони зацікавлені. Але я і не чув, щоб вони говорили, що вони зацікавлені. Ми чомусь чуємо тільки негативні історії про українське збіжжя, про українських перевізників, про українську продукцію, що вона дешевша, але хороша, або не відповідає якості, або ми не хочемо її мати на українському ринку. Можливо, ось цим полякам, які підтримують, поважають, дружать, дають роботу або працюють з українцями, теж треба посилити свій голос і говорити про це на противагу їхнім громадянам, які не те, що проти українців в Польщі, але маніпулюють. Їх мало, але їх голосніше чути. Так, але маніпулюють, ну, так. Маніпулюють українською темою. Можливо, в цьому і полягає ось ця нерівновага у Польщі сьогодні. Ну так, це бачите, насправді, напевно, проблема медіа, проблема комунікації, можливо, і проблема якоїсь людського сприйняття і психології, що щось таке скандальне і негативне, воно якось більше сприймається, більше відбувається. Ми ще повинні розуміти, що, в принципі, ще і відчуття в Україні, і відчуття в Польщі, воно також відрізняється. Я, наприклад, знаю, так, я знаю дуже багатьох людей, які пов'язані з Україною особисто. Там це і польські волонтери, це і польські журналісти, які працюють в Україні. Це і польські бізнесмени, які працюють в Україні. Це журналісти вже сказав. Так, ну, тобто, це навіть добровольці, це теж польські добровольці, так, які воюють. А їх багато. Так. І ці всі люди от в даній ситуації, вони однозначно, ну, тут як, можна казати, що вимоги фермерів там в плані зеленого ладу, в плані там цих всіх речей, вони є справедливими певною мірою, бо вони, ну, просто людина, яка боїться, що в нас банкрутіє завтра, вона думає перш за все про свої інтереси. Але я до чого, що навіть була заява консула у Львові Елізи Дзвонкевич, тобто це польська дипломатка. І оце все середовище, яке пов'язане саме з Україною, воно однозначно не схвалює такої форми протесту. Тобто можна говорити про що завгодно, але про блокування кордону, тут думки тих людей, от які я знаю, це, до речі, була позиція однозначна і польсько-української господарської палати в цьому, і міжнародного товариства польських підприємців в Україні. Це ті люди, які щодня займаються з Україною, які надають гуманітарну допомогу і так далі, які возять автомобілі сюди для ЗСУ. Вони однозначно говорять, що так чинити, блокувати кордон воюючої країни – це неприпустимо.
Ну що ж, будемо сподіватися, що ми переживемо і це, тому що, напевно, дивлячись на ось ці всі ситуації, що виникають на україно-польському кордоні, потрібно розуміти головне, що єдиний вигодоздобувач в цьому – це, напевно, Росія. Так. Які вигідно сварити дружні країни, показувати цю всю агресію, все. А ми повинні, напевно, бути мудрішими і іноді згадувати, що було написано на каблучці у царя Соломона. Там було написано «І це мене». Тому щиро сподіваємося, що з Польщею у нас мене ось ця сторінка негативна і все буде у нас добре. Пане Анатолію, на жаль, вже закінчується наша ефірна година. Дякуємо вам щиро, що ви були сьогодні з нами. Нагадаю нашим глядачам, що разом з нами був Анатолій Курносов, експерт Центру політичних студій «Доктрина» та україно-польської медіаплатформи. Ну, а ми ж кажемо вам до побачення. Настя Рейн, мене звати Дмитро Пустовіт, ще побачимося. Бувайте.